справді комфортне та надійне житло. Будівельна компанія «Матла». Клініка мікрохірургії «Ока Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір. Вітаю! В ефірі «Тернопільська погода» і я її ведуча Леся Наконечна. 27 жовтня в народі відзначають День Параски. І старі люди вважали, що саме цього дня псується погода. Падає дощ і температура повітря стає все холоднішою і холоднішою. І загалом на Параски не буває тепло. Тож давайте подивимося, що нам напрогнозують тернополяни на 27 жовтня. Привіт! Область. Хмарна погода з проясненням. Місцями невеликі опади. Вночі та вранці слабкий туман. На окремих доріг – ожеледиця. Вітер змінних напрямків – 3-8 метрів за секунду. Температура повітря вночі – від 1 градуса морозу до 4 градусів тепла. Вдень – від 3 до 8 градусів тепла. Усім хорошого настрою! Привіт! Місто. Хмарна погода з проясненнями, невеликі опади, вночі та вранці слабкий туман, на дорогах ожеледиться. Вітер змінних напрямків 3-8 метрів за секунду. Температура повітря вночі від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла, вдень 5-7 градусів тепла. Радять мріяти. У такий спосіб людина відволікається від особистих проблем, буденних сірих днів і навіть дожд... Ще раз. Психологи радять мріяти. У такий спосіб людина відволікається від особистих проблем, від сірих буднів і навіть дощової погоди. Тож давайте разом помріємо про сонячну теплу погоду. І незабаром зустрінемось на ТВ4. До зустрічі! Справді комфортне та надійне житло. Будівельна компанія «Матла». Клініка мікрохірургії «Ока Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір.